На відео, знятому із сусіднього двору, видно, як 75-річний Володимир намагається зайти у будинок. Це унеможливлює ланцюг на нозі чоловіка. Сьогодні він у лікарні, говорить, почувається нормально, а як потрапив сюди, не пам'ятає. Хто прив'язав вас на цеп? Я навіть не пам'ятаю. А те, що ви були на цепу, ви пам'ятаєте? Чоловік пройде консультацію лікаря-психіатра. Фізично його стан задовільний, але дезорієнтований. Говорить головний лікар Єланицької центральної районної лікарні Ігор Моторний. Було прохання від працівників поліції відокремити цю людину, щоб убезпечити від тиску тих осіб, які проходять по цій справі. Все. Ми відокремити його можна було тільки в лікарняному закладі. Такого закладу в районі немає, який би міг забезпечити умови перебування. Що? Нема там ні гематом, ні садин, нема нічого. Нема ні ознак, що там якісь страждання були завдані тим засобом, яким його фіксували. У родині тягаїв Володимир прожив 10 років. У самого родини немає давно. Олексій та Наталя доглядали чоловіка, кормили, одягали. Говорить великосолонівська сільська голова Людмила Катанова. Сама чиновниця про те, що сталося, дізналась із соціальної мережі. Во-первых, це нормальна родина, нормальна сім'я. Все. Ну так вийшло, що там на пару часів вони його прив'язали. За те, що бабушка була зайнята, а там у них і дітки, і все. А так, що ми зробили? Ми виявили це все, була міліція, ми завезли його в лікарню. Він зараз знаходиться в лікарні, з ним працюють психологи. Все, що я можу сказати. Вдома у Олексія та Наталі нам не відчинили. На робочих місцях також не вдалося поговорити із подружжям та дізнатись, навіщо чоловіка, якого доглядали, прив'язували ланцюгом. Сусіди про родину говорять різне. Я вам скажу, що не женуться вони за тим, що там, що в його там. Пенсія була 1500, зараз я не знаю скільки. Ну, я знаю, що в діти чистенькі ходив по вулиці, і в церкву ходив. Він землю цей дід мав теж. І він землю продав його, і пенсію отримує. А як кормять, він все время раніше, коли ж йду я отак до корови, а він питає, скільки часу їсти хоче. Вони його, мабуть, погано обезпечують. Сам Володимир говорить, землю його продали. Так, вони продали. А пенсія ваша? А пенсія я не знаю, де вони діли. У поліції розпочали кримінальне провадження відносно 72-річної матері господаря будинку, де проживав Володимир. Підозрюють, що саме вона прив'язувала ланцюгом чоловіка. Підозрювання пояснює, що її син з невісткою, коли йшли на роботу, вона не могла впоратися з потерпілим і, так як той, з їх слів, часто тікав з дому, прив'язувала його за ланцюг. Вона пояснює за один, в ході слідства це встановило не поодинокий випадок. Подальша ж доля Володимира нині невідома, говорить сільська голова Людмила Катанова. Яка його судьба буде далі, мене теж це цікавить. Де його приділити, щоб було десь місце, щоб приділити. Якийсь мужський, може, дом престарілих є. В нашому районі немає. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.